В горах Індії сталося сходження льодовика. Це спричинило масштабну повінь потоком води, зруйнувало частину ГЕС. Відомо про десятки загиблих і сотні зниклих безвісти. Жителям району поблизу національного парку Нанда-Деві вдалося зафіксувати на відео бурхливі потоки води із камінням серед гімалайських гір. Зруйновані будинки, пошкоджена гребля. Більшість працівників, які зводили укріплення, зникли безвісти. Триває пошуково-рятувальна операція. Влада оголосила надзвичайну ситуацію. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube і стежте за найоперативнішими та найактуальнішими новинами України та світу.